А у Миргороді Полтавської області внаслідок нічної атаки росіян пошкоджено близько 50 приватних будинків та квартир. Як повідомив голова ОВА Філіп Пронін, усі місцеві жителі, чиє майно було пошкоджено, отримають компенсації. Крім того, під час атаки від вибухової хвилі було пошкоджено ще один об'єкт соціальної інфраструктури, там вибиті вікна. І нагадаємо, напередодні росіяни за допомогою дронів та ракет атакували Миргородський район. Там відомо про трьох постраждалих внаслідок падіння уламків.